На Херсонщині молодий, проте вже судимий чоловік за півтори години вчинив відразу три злочини. Спершу пограбував перехожу, а потім напав ще на двох жінок. Збочинець їх зґвалтував, одна людина трав не витримала і померла. І збив дівчинку, знасилував, одну вбив. А що тебе побудило це зробити? П'яним був, не соображав, що діяв. Ну, так було три преступлення, ну, протягом трьох часов. Всіх ти насилував, убив? Ні, двоїх насилував. Парубку усього 20. Він усю ніч гуляв у барі, під ранок його навіть вигнали. Усі три злочини юнак скоїв у стані алкогольного сп'яніння. Це буде на суді обтяжуючим фактом і, скоріш за все, сприятиме найсуворішому покаранню – довічному позбавленню волі. Загибла жінка, так само, як і ті, яким вдалося вижити, годяться душогубу у матері. Ти розкаюєшся в тому, що звершив? Так. Да. Якщо б вернути назад, як би ти поступив? Іначе. Предусмотрено наказание в виде лишения свободы от 10 до 15 лет лишения свободы или высшее пожизненное заключение.